Всім привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник Слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали п'яту частину місяця. Ми прочитали четверту частину місяця листопада. Сьогодні нас чекає п'ята частина цього місяця. Ну що, поїхали? Прокинувшись сьогодні вранці, я не міг знайти свою пора, що там, де я її ближу, то зможу йти до школи без неї. Не можна сказати, що я жаліюся боще. Але жаль, сестра Павел подумала, що в нас починається нова тема про батьківство. Вона сказала, що бути матір'ю або батьком – це велика відповідальність, а догляд за дитиною – це не жарти. Тоді вона дістала картонну коробку з яйцями і сказала, що кожен з нас має забирати одне яйце додому та повернути його наступного дня. А правило було таке. Ми мали повернути її яйця в ідеальному стані, без тріщин або ще. Ну, не знаю, який стосунок має куряче яйце до немовляти, але ця ситуація з тих, коли я замислююсь, чи не здобував би кращого освіту, якби батьки перевели мене до приватної школи. Потім медсестра Павел сказала, що це завдання з яйцем забезпечить нам 25% нашої оцінки. Згадка про оцінки змусила мене знервувати. Я вже знаю, що завалю алгебру, тож проблеми ще й з обережем мені не потрібні. Доведеться зберегти яйце. Іншим хлопцям здавалось було байдуже до власних оцінок, якщо судити з того, що сталося після закінчення уроку. Я чув, що прибиральник до вечора змивав жовтки із шафок. Із хлопців, окрім мене, не розбив яйце тільки Роулі, який поклав його собі в кишеню сорочки. В мене не було ні кишені на сорочці, ані ще якогось безпечного місця, куди я міг би поклати яйце. Треба було щось придумати. Врешті-решті витяг у вбиральні величезний жмут туалетного паперу і запхав його собі в рюкзак замість підкладки. Довелось вийняти деякі книжки, щоб вони не роздушили яйце, тож сьогодні не робитиму домашку з історії. Я все одно нервую біля яєць через один випадок, що трапився минулого року. Снели запросили мою сім'ю до себе на вечірку з нагоди півріччя їхньої чергової дитини. Господарі заставили стіл всілякими наїдками, які стались мені надто пафосними. Але мама говорила, що не покласти щось собі на тарілку – це не чим. Реально я зміг опізнати лише фаршировані яйця. Тому що їв їх пару разів бабусі. Наклав їх собі на тарілку штук 10, але куснув одне і мало не вдивився. Фаршировані яйця у снелів на смак були зовсім не такі, як у бабці, а в мене ще їх була ціла тарілка. Тож я вибрав час, коли ніхто не бачив, тоді вкинув усі фаршировані яйця в пластикову рослинку, що стояла у їдальні. За кілька тижнів місяць Снел поскаржилась мамі, що в них вдома з'явився якийсь поганий запах, і вона не може зрозуміти його причину. Місяць Снел спершу вирішив, що запах іде від кілими, тож не йняли перебиральника помити кілим шампунем, але це не вирішило проблему, і вони подумали, що може в них у стінах здохла білка чи миша. Тому викликали Теслі, щоб хтось спробував їх знайти. За кілька тижнів вони, гадаю, вже не змогли терпіти той запах і тому виїхали. А я відчув себе трохи винним, коли бачив, що вони беруть із собою свою пластикову рослинку. Відтоді я намагаюся придумати, як занести трохи фаршированих яєць до будинку Фреглі. Ну от і все. Ми прочитали п'яту частину місяця
листопада. В наступній серії нас чекає шоста частина цього місяця. А оце ми вже будемо дивись читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тим Лоденс ТВ. До побачення!